Україна будує три лінії фортифікації для захисту від можливого нового наступу росіян. Про це заявив Володимир Зеленський. За словами президента, зведення лінії оборони відбувається навіть на тих напрямках, де зараз немає бойових дій. Готовність об'єктів від 90%, і за кілька місяців усі роботи будуть виконані. Лінії траншей, зубів драконів, опорних пунктів зводять і на одному з найгарячіших напрямків на фронті, Авдіївському, додатковий захист там будують на випадок, якщо росіяни протиснуть першу лінію оборони. Нові укріплення бачив Руслан Сміщук, його репортаж далі. Це Авдіївський напрямок, територія, яку можна вважати глибоким тилом. До нуля тут далеко, але територія пробивається російськими ракетами, авіабомбами та дронами. А це нові укріплення, які створюють військові інженери. Перекрита ділянка траншеї, яка виконана з двох накатів, засипана землею по всіх нормативах. Перекрита ділянка зроблена так, щоб там розмістити особовий склад, щоб уникнути ураження дронів або артилерійських обстрілів. Так виглядають вже перекриті окопи. По ним нас веде військовий інженер із позивним Ронін, у цивільному житті фахівець, який будував великі конструкції. Зараз будує укріплення. Причому особливу увагу приділяють захисту від дронів. Через свою керованість зараз коптери часто бувають більш небезпечними, ніж снаряди та мінометні міни. Є такі настанови. Ми, наприклад, збільшуємо саму площу накриття, збільшуємо довжину накриття, щоб у разі самого та навіть скиду, щоб особовий склад заховався і його не уразило, там, наприклад, чим вони скидають гранатами там, і що сам дрон не міг залетіти в саму перекриту ділянку. Тут, наприклад, активно використовують от такі сталеві конструкції. Перекрито повністю аж до бійниці. Про що я й казав, щоб захистити особовий склад від FPV-дронів і від скидів. Що це за конструкція? Бо я таких ще не бачив аркообразна оця. Це конструкція від КВСУ. Це збірні конструкції. Аркообразні з товстого металу такі елементи дають додатковий шар захисту. Далі нам показують найбільш безпечне укриття, і воно повністю зібрано з металу, а ще зарите в землю і підсилене додатковим захистом зверху. Збірна конструкція складена з листів гофрованих. Це тамбур, і зараз ми заходимо в ще один тамбур. Далі йдуть ще одні двері, в які ми можемо попасти в саме відпочивальне місце, де особовий склад може після, наприклад, перебування на передній лінії, може відпочити, замінитися, погрітися. Тут знаходиться в нас обігрівач, буржуйка, є вентиляція. В такому майже бункері захисники будуть в безпеці навіть під дуже сильним ворожим вогнем. Це сталь, дуже міцна сталь. Бачите, вона з такими, якби гофрована вона називається сталь, щоб витримувати великі навантаження. Зібрана з блоків високого класу міцності. Дуже надійна. Тут є у нас ліжка для відпочинку особового складу. А то такий же вихід, так? Це запасний вихід спеціально. В випадку якогось попадання в передню частину, весь час особовий склад має запасний вихід, який виводить наверх. Зараз тут відносно спокійно, але військові інженери часто працюють зовсім в інших умовах. Отаких. Вихід! Були випадки, що стріляли, ми копали. В лісосмугах там, ага. Допомагали хлопцям. Ну, ми ховалися, потім продовжували копати. Трошки зляканий був, а потім якось так все настроювався, вже не боявся нічого, не таке. Вже привик. Зараз такі укріплення лініями створюють на загрозливих напрямках. Ми завжди готуємося, військо як. Якщо є ймовірність такого, що це може статися, відповідно, потрібно бути готовими. Краще бути готовими до всіх можливих варіантів і готувати опорні пункти
краще вони нам не знадобляться. Таких опорних пунктів будується багато. Робота ведеться системно по всій лінії фронту. Це дозволяє нашим бійцям вести ефективну оборону і зберегти життя та здоров'я бійців. З Донеччини Руслан Смещук, Василь Дендін та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.